Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати соковиту грушу. Розмір малюнка 14 на 11 клітинок. Отже, розпочинаємо. Беремо коричневого кольору фломастер і зафарбовуємо 4 клітинки вниз і одну клітинку в сторону. Далі беремо з вами темно-зеленого кольору фломастер і будемо малювати контур нашої груші. Малюємо дві клітинки по діагоналі вниз. Далі дві клітинки донизу зафарбовуємо і ще раз дві клітинки донизу. Далі згідно схеми зафарбовуємо три клітинки вниз, дві клітинки по діагоналі і тепер рахуємо 5 клітиночок в праву сторону. Все гарно зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Тепер згідно схеми піднімаємось вгору і рахуємо 2 клітинки по діагоналі. Далі 4 клітинки вгору. Все гарно зафарбовуємо. Тепер одна клітинка по діагоналі. Дві клітинки вгору. І дві клітинки по діагоналі. Чудово. Далі беремо менш насичений зелений колір. Зафарбовуємо згідно схеми дві клітинки вниз. Далі одна клітинка по діагоналі, три клітинки вправо . Тепер згідно схеми зафарбовуємо з вами три рази по три клітинки вниз. І далі дві клітинки також вниз. Потім рахуємо 3 клітинки вправо, 2 клітинки по діагоналі, 3 зафарбуємо 5 разів по одній клітинці, згідно схеми, так як ви бачите на малюнку. Ви можете поставити відео на паузу і зафарбувати дані клітинки. Тепер беремо самий світлий зелений колір і зафарбовуємо все, що у нас залишилось білим. І ось така чудова, зелена, насичена, соковита груша у нас сьогодні з вами вийшла. Я вам щиро дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. І нагадую, не забувайте підписуватись та ставити лайки.